На хокейне поле перетворили напередодні центральну вулицю Києва. Так на Хрещатику відзначили 150-річчя Канади. Спершу зустрілися українські канадські військові, які разом тренуються на Яворівському полігоні. Хто ще змагався та здобув перемогу, дізнавалися мої колеги. Звично переповнений автівками Хрещатик цього дня перетворився на спортивний майданчик. Під спекотним сонцем крижану арену не облаштовували, грають на асфальті. На поле виходять військові – українські проти канадських. На пропозицію канадських наших друзів відгукнулися відразу вже і... Думаємо, покажемо сьогодні хороший хокей. Їхні суперники одночасно і вчителі, і друзі. Це інструктори, які навчають наших бійців військової справи на Яворівському полігоні. Це велика честь зіграти в хокей в країні, з якою у нас такі близькі стосунки. Ми змагаємося не проти ваших військових, а насправді разом з ними. Між нами тривала співпраця і давня дружба. І це гарна нагода разом із друзями повправлятися в нашому традиційному спорті. Дружнім вийшов навіть результат. Збройні сили двох країн закінчили гру з рахунком 6-6. Цього дня, крім солдатів, на поле вийшли працівники посольств, дитячі хокейні школи та полісмени. Катерина виступає за команду Нацполіції. І це після єдиного в житті тренування тиждень тому. Я не очікувала, що це буде так складно. І це навіть без роликів. Була дуже сильна крепатура, причому боліли такі мишці, там, які не боліли до цього. І взагалі було відчуття, що хотілося б грати з самого дитинства, тому що це дуже азартний і дуже крутий вид спорту. Попри брак досвіду, наші гравці задніх не пасуть. Такому завзяті українців та удачі в грі дивуються навіть самі канадці. Та раді, що своїм національним спортом так зацікавили дружню країну. Це наша гра. Ну, правда, це не найбільш літня гра, але у нас, зокрема, діти тренуються цілий рік і перекривають бічні вулиці канадських міст і грають на вулиці хокей. Ми думали, а якби ми перекрили Хрещатик? На честь 150-річного ювілею своєї країни оканадити вирішили і українців. На Хрещатику оголосили тиждень канадських товарів. На вулицю випустили свого поліцейського, щоправда, на українському коні. І навіть київського мера зробили трішки канадцем. Ольга Сас, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».